not written here. I think it's... Пані Штефані готувалася із бесідою, але вона така вражена тим, що ми тут всі разом, що перш за все хотіла виразити своє враження і подякувати вам за цей день. Christian, as a general manager of the camp of the IMS. Фірма заснована вже 10 років тому. Ми тут празднуємо тепер наше 10-річчя. Це дуже великий праздник, не тільки для мене особисто, а для цілого концерна, оскільки нас також відвідали директор концерна, власниця сама. І перший раз на Україні побував її син. Ціле керівництво концерна виразили свою подяку, а також своє задоволення цілій фірмі, цілому колективу. Фактично це єдине робоче місце тут на окрузі багатьох сіл. Це є подвійна подія, радісна, тому що і 10 років діяльності однієї з непоганих компаній, які забезпечують працівників роботою найближчі села, плюс додаткових 50-60 робочих місць на території району, це є безумовний позитив, тому що це є економіка, базис для розвитку усього району. З такими масштабами це є перше підприємство, яке цього року збільшує свою потужність майже удвічі. І відповідно планують, зі слів директора, і піднімати заробітну плату, і піднімати соціальні пакети, піднімати ці соціальні стандарти, які нашим простим жителям приходяться до користі. Відповідно, і економіці району є також значний плюс.